будучи на патрулюванні, а саме квадрат старого ринку, нами був помічений автомобіль Mercedes Vito білого кольору, 211 Vito, який стояв ближче 10 метрів до пішохідного переходу. А саме він стояв, одна частина автомобіля стояла на бордюрі, інша частина автомобіля на проїзній частині. Він явно заважав руху транспортних засобів, так як там була смуга з одностороннім рухом і регульований пішохідний перехід, також перехрестя. Тому нам хотіло зробити зауваження водієві, що він покинув дане місце, так як створює аварійну обстановку. На що він з такою не сильною, але з агресією, ми так сприйняли це, відповів, що я тут нічого не порушую і намагався залишити місце правопорушення. Йому було повідомлено, що він залишився, пред'явив посвідчення водія, так як ми уповноважений орган, який має перевіряти посвідчення водія, на що водій категорично відмовився. Я в свою чергу став перед автомобілем та забороняв рух даному транспортному засобу. Водій даного транспортного засобу продовжував рух, на мої зауваження не реагував. Я в свою чергу, щоб не завдавати шкоди своєму здоров'ю, відійшов. Спільно з іншим екіпажем патрульної поліції, які були на автомобілі, нами був зупинений автомобіль, цей Mercedes Vito 211D, на вулиці Данила Галицького. Шляхом блокування ми заблокували даний транспортний засіб. Попередньо йому було подано сигнал про зупинку, звуковою сигналізацією, гучномовець. Також йому було передано сигналізацію з сиреною. Водій не реагував на дані заклики про зупинку, тому його було заблоковано. Після чого водій повідомив, що він не знає, що він ні від якого патруля він не втікав і ніяких протиправних дій не чинив. На водія було складено постанову за частиною 1 статті 122, те, що він стояв ближче 10 метрів до пішохідного переходу, пункт 15.9. Також було складено протокол за те, що він залишив місце, тобто втік від патруля. І так само він відмовився пред'явити поліс страхування даного транспортного засобу.